Героям слава! Російські окупанти усе частіше складають зброю, здаються у полон, а деякі переходять на бік України. Про це повідомили у головному управлінні розвідки. Деякі російські військові, які перейшли на наш бік, закликають співвітчизників наслідувати їх приклад та долучатись до боротьби проти путінського режиму. У відеозверненні, яким поділились в ГУР, військовий з РФ розповідає, що 24 лютого зі своєю ротою вдерся до України, виконуючи злочинний наказ. Уже на українській землі зрозумів, що росіян тут не чекають, а називають фашистами. 27 февраля с помощью сотрудников СБУ я и моя рота перешли на сторону Украины с целью действительно защитить народ от фашистов. У нас еще есть возможность прекратить бесчинство на территории Украины. Нам, настоящим русским воинам. Высшее военное руководство Украины разрешило создать подразделение числа перешедших на сторону Украины. Мы уже выполняем задачи вместе с нашими братьями-белорусами и украинцами. Братья, я призываю вас очнуться. Вступайте в наши ряды и присоединяйтесь к легиону «Свобода России». Только вместе мы сможем спасти Россию от унижения и разрухи.